рішення влади про підвищення цін на газ, це фактично кинули українців знову у рабство енергії. Ми вважаємо абсолютно безвідповідальне рішення, тому що мотивувати необхідність підвищення цін на газ тим, що треба взяти черговий кредит, завтра нові кредити треба буде брати, і знову виходить за такою логікою піднімати ціни на газ. Замість енергомодернізації, замість збільшення видобутку власного газу, замість збільшення зарплат і пенсій роблять тільки одне – обкрадають людей і піднімають ціни на газ. Тому ми вимагаємо від голови парламенту скликати позачергове засідання Верховної Ради. Не мають права два тижні гуляти, відпочивати, коли влада грабує народ. На засідання парламенту повинен прийти президент, уряд, НКРЕ, Нафтогаз, керівники, усі ті, хто приймає рішення про підвищення цін на газ. І зобов'язані обґрунтувати необхідність підвищення цих цін. Тому що мотивація підвищення цін на газ, що треба взяти кредит МВФ, для мене не працює. Ціна на газ повинна бути справедлива і чесна. І коли мільйони людей отримують копійчані зарплати і пенсії, і при цьому піднімають космічні ціни на газ, влада зобов'язана прозвітувати, яка необхідність підвищення цін на газ, що робиться для того, щоб захистити громадян, і для чого піднімати ціни на газ, що робиться, щоб менше витрачати газу, щоб більше видобувати газу, щоб модернізувати житлово-комунальне господарство, щоб люди платили менше за газ. Сьогодні влада замість того, щоб реально це робити, знижувати ціни на газ, більше його видобувати, енергомодернізувати, вони піднімають їхні ціни на газ, розказуючи, що треба взяти кредит МВФ. Що будуть завтра розказувати, коли знову братимуть кредит МВФ? Не міняючи економічної політики, не знижуючи вартості кредитів, не підтримуючи національну розвитку, не піднімаючи зарплати пенсій. Вся ця ахінея з підвищенням цін на газ свідчить тільки про одне. Неправильна економічна політика, безвідповідальна політика бідності, політика сировинної залежності і політика керування фактично рабства Міжнародного валютного фонду. Я вимагаю іншої політики. Олег Валерійович, я спілкувався з економістом.